Доброго дня, шановні друзі! Ми розпочинаємо лекції з другої частини дворічного циклу ботаніки, а саме альгологію, науку про водорості. Тож, наука про водорості. Водорості латинською називаються «альге», а грецькою «фіке». І звідси походять дві основні назви науки, яка досліджує ці організми – альгологія або фікологія. Назва «альгологія» значно милозвучніша, принаймні для слов'янського вуха, і тому вона вживається в українській науковій традиції. Але справа в тому, що «альге» – це латина, а «логос» – це грецька. І такі комбіновані назви вважаються не дуже правильними з лінгвістичної точки зору. Назва «фікологія» є більш грамотною, і вона, саме вона, вживається у міжнародній науці. Тому ви можете знайти український журнал «Альгологія» або європейський журнал «European Journal of Phycology», європейський журнал фікології. Саме так цю науку називають у світі. Окрім цього, колись водорості також називалися нижчими рослинами, і не скільки наука, скільки університетська дисципліна, присвячена цим організмам, також називалася систематикою нижчих рослин. І, відповідно, у застарілій літературі ви можете побачити також назву «Систематика нижчих рослин» як фактичний синонім науки про водорості. Хоча, звичайно, наука про водорості не обмежується систематикою, тобто не обмежується класифікацією цих організмів. З наукою розібралися, але, власне, що таке водорості? Це питання не настільки просте, як може здаватися. У ті часи, коли ми вчилися очно, аудиторно, я завжди показував оцей слайд і робив в аудиторії голосування. Оберіть з 4 ілюстрацій ту, яка зображує не водорість. Тобто зайву приберіть. Ну і, як правило, більшість голосувала за ілюстрацію номер 4, і також були прихильники і у ілюстрації номер 1, але щодо ілюстрації 2 і 3 жодних сумнівів не було, на них, звичайно, зображені водорості. А от і ні. Насправді, зайва ілюстрація – це ілюстрація номер 3, яка зображує типовий акваріум з типовими рослинами, які в цьому акваріумі вирощуються. Насправді, ці рослини є вищими водяними рослинами, переважно навіть покритонасінними, тобто квітковими рослинами. Це не водорості, а щось протилежне їм, принаймні, з точки зору традиційної ботанічної парадігми. А от оці дивовижні чудернацькі створіння, що нагадують ювелірні прикраси, вони якраз і є водоростями. Так само, звичайно, як і є водоростями, багатоклітинні, макроскопічні, переважно морські організми, яких ми усі бачимо під час пляжного сезону на морях. Чим відрізняються водорості від решти рослин? Так сформулювати питання могли у 19 або 20 сторіччі, бо саме тоді традиційна ботанічна парадигма спиралася на поділ царства рослин на два підцарства. Водорості або нижчі рослини – це не зовсім синоніми, але принаймні близькі поняття, і вищі рослини. Як ви бачите з цієї схеми, з традиційної точки зору, підцарство водорості об'єднує одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні рослинні організми, які позбавлені диференціації клітин на окремі тканини, не кажучи вже про органи. Тобто всі клітини тут є більш-менш однаковими. А от вищі рослини – це підцарство, що об'єднує багатоклітинні організми з диференціацією клітин. І ви можете тут побачити схематично зображену покривну тканину, якусь внутрішню тканину і окремі елементи, пов'язані, ну, наприклад, з розмноженням. Такий погляд, що був зафіксований у шкільних і університетських підручниках, що досі є звичним для вітчизняних вчителів біології, на жаль, має дуже багато вад. Ну, по-перше, скажіть мені, будь ласка, що важливіше – кількість клітин чи ступінь їхнього диференціонування?
Звичайно, поділ на одноклітинні і багатоклітинні виглядає значно більш природним. Але і тут є певні проблеми, адже перехід від одноклітинності до багатоклітинності є відносно плавним, як і більшість еволюційних переходів. І ми можемо знайти не лише колоніальні форми, а й інші, що не вписуються в цю схему. І на другій лекції ми з вами це побачимо. Сіфональні, цинобіальні, плазмодіальні форми. Окрім цього, перехід від відсутності диференціації до повноцінних справжніх тканин і органів теж є плавним, теж відбувається не одразу. І якщо ми знаходимо водорість, яка складається з абсолютно однакових клітин, окрім однієї базальної клітини, що відповідає за прикріплення до субстрату. Це ж вже диференціація. Це перший крок до диференціації. А якщо ми також побачимо, що серед цих клітин, наприклад, кожна десята спеціалізується не на виконанні фотосинтезу, а на виконанні азотфіксації. Це ж вже диференціація, значить це має бути вища рослина. І от сюрприз, такий рівень, такий ступінь диференціації можна знайти навіть у ціанобактерій, які навіть не є еукаріотами. Тим не менш, перші кроки клітинної диференціації здійснюють і вони. Таким чином, перед нами типовий шкільний підхід умовного розділення на групи, чіткого кордону, між якими насправді немає, адже перед нами живі системи, які вільно і поступово еволюціонують, перетворюючись одна на одну. Тим не менш, ми маємо запам'ятати, адже багатьом з вас працювати у школі, традиційне визначення водоростей. Це фотосинтезуючі організми, тіло яких представлене так званим таломом або сланню, тобто не складається із тканин та органів. Нагадаю, що таломом називають будь-які тіла організмів, навіть не скажу рослинних, а таких, що традиційно вивчалися у ботаніці, якщо ці тіла не поділені на тканини і органи. Зараз декілька слів про те, як цей поділ вводить нас в оману. Почнемо з таломної будови, тобто, власне, відсутності диференціації. Перед нами зображення двох організмів. Зліва – об'єкт, що складається з цілком однакових клітин. На поперечному перерізі видно, що ці клітини переважно утворюють один єдиний шар. І лише на периферії утворюється щось на кшталт ризоїдів, тобто периферічні клітини утворюють ось такі відростки, ймовірно, для фіксації на субстраті. Справа ми бачимо перерізи через вегетативний та генеративний органи організму, що вочевидь складається з великої кількості дуже різних клітин. Центральна осьова частина пагона, в якій принаймні два типи клітин можна виділити, центральний та периферічний. Далі щось подібне на первинну кору. Ну, а в генеративному органі взагалі можна побачити дуже багато специфічних типів. І, власне, якісь спорангії, і якісь супроводжуючі клітини, і так далі. І ось в мене до вас питання. Можете також це питання задати комусь зі школьних вчителів. Де в нас нижча рослина, а де вища? І якщо ви будете чесно і послідовно слідувати традиції, що склалася в 19-20 сторіччі, то ви маєте відповісти, що зліва, оце зелене, це нижча рослина, а справа вища. І ви помилитеся, адже зліва в нас печінковий мох, тобто представник вищих рослин, а справа в нас бура водорість, представник нижчих рослин, в яких нібито немає органів і тканин, і взагалі диференціації клітин. Ну, якщо це не диференціація клітин, то покажіть її мені. Ось, власне, як виглядають ці організми макроскопічно. Окрім того, що кордон
між відсутністю диференціації і її присутністю дуже умовний і розмитий. Ми маємо конкретні приклади організмів і не одиничних, а цілі класи і відділи організмів, що просто порушують цей традиційний поділ своїм власним прикладом. Підведемо підсумки. Серед водоростей є форми з розвиненими органами і тканинами, а серед вищих рослин є форми, що мають примітивну таломну будову. Що це означає? Це означає, що розділяти рослинний світ на водорості і вищі рослини за наявністю таломної будови або диференційованою навпаки багатоклітинністю просто не можна. Натомість варто використовувати інші критерії, яких, ну, як мінімум, можна виділити три. А саме зародок, архегоній та продихи. Зараз ми з'ясуємо, чим насправді водорості відрізняються від вищих рослин. Ну, по-перше, як ви, можливо, пам'ятаєте зі школи, для вищих рослин характерне чергування поколінь статевого та безстатевого. І у певний момент безстатеве покоління, спорофіт, розвивається, використовуючи ресурси гаметофіта. Далі у насінних рослин ситуація змінюється, і сам гаметофіт стає залежним від спорофіта попереднього покоління, і коли цей гаметофіт здійснює статеві процеси, на ньому утворюється спорофіт нового покоління, то цей спорофіт нового покоління живиться частково з використанням ресурсів гаметофіта, а частково з використанням ресурсів спорофіта попереднього покоління. Так чи інакше, ми спостерігаємо стадію ембріона або зародка, який живиться за рахунок особин попередніх поколінь. Саме цей ембріон і є, власне, найголовнішою особливістю вищих рослин і їх відмінністю від водоростей. Саме тому вищі рослини зараз називають ембріофітами. Це найвживаніша назва цієї групи. Друга особливість – це те, що у вищих рослин жіночий гаметангій, тобто орган, що утворює яйце клітини, називається архегонієм і є багатоклітинною структурою пляшкоподібної форми. У водоростей архегоніїв немає, хоча у тих водоростей, від яких вищі рослини, власне, походять, спостерігаються певні кроки у бік утворення архегонію. Тим не менш, в усіх водоростей без винятку яйцеклітини утворюються всередині одноклітинної структури, що називається оогонієм, якщо в них взагалі яйцеклітини є, що для водоростей цілком не обов'язково. І третя ознака – це властива вищим рослинам наявність продихів, структур, які відповідальні за газообмін між рослинною тканиною і зовнішнім повітряним, хочу це підкреслити, середовищем. Щоправда, ця ознака має певні обмеження, адже у печіночників, найпримітивніших вищих рослин, продихів немає. У деяких печіночників взагалі немає структур, пов'язаних з газообміном. У вищих, найскладніших печіночників, маршанцієвих, спостерігаються структури, які, ймовірно, розвилися паралельно до продихів, тобто еволюційно з ними не пов'язані. Тож, можливо, третій пункт з цього переліку слід і прибрати, але перші два точно залишаються. У вищих рослин є ембріон, тобто зародок залежний від попереднього покоління, у водоростей його немає. У вищих рослин є, або принаймні був, архегоній, багатоклітинний пляшкоподібний орган, в якому формується яйцеклітина, у водоростей його немає. Перш ніж сформулювати сучасне визначення водоростей, ми маємо розглянути іще один нюанс. Водорості розглядаються в межах курсу ботаніки, і це, відповідно, натякає нам, що вони мають фотосинтез. Але проблема в тому, що це визначення теж
недостатньо точне. Фотосинтез поширений в численних групах прокаріотів, так звані зелені сірчані бактерії, зелені несірчані бактерії, пурпурні сірчані бактерії, геліобактерії, а також галобактерії, або як їх зараз називають, галоархеї. Всі ці організми здійснюють фотосинтез або принаймні використовують енергію світла, тобто є фототрофами, навіть якщо ця енергія світла не використовується безпосередньо для утворення глюкози з вуглекислого газу і води, тобто не для власне фотосинтезу. Тим не менш, ці фотосинтезуючі або фототрофні, якщо ширше взяти, бактерії і археї ніколи не розглядалися у складі водоростей, і ми також з вами не будемо їх розглядати. Для того, щоб з'ясувати, який варіант фотосинтезу властивий водоростям і рослинам, треба згадати, що виділяється як побічний продукт фотосинтезу у рослин. Так, це, звичайно, кисень. Так от, фотосинтезуючі бактерії, більшість фотосинтезуючих бактерій, ті з них, що зображені на екрані, а на найбільшій ілюстрації ви бачите солоне озеро, в якому масово розвиваються пурпурні бактерії. Так от, ці бактерії в результаті фотосинтезу утворюють аж ніяк не кисень, вони утворюють сірку, яку добре видно у формі оцих гранул всередині клітин цих бактерій. Тобто фотосинтез не обов'язково гарантовано призводить до утворення кисню. А якщо призводить, то це буде оксигенний фотосинтез. І лише ті організми, що мають оксигенний фотосинтез, тобто такий фотосинтез, що проходить з видаленням кисню, дозволяє приєднати організми до рослин і, зокрема, і до водоростей. Саме такий фотосинтез поширений в усіх без винятку фотосинтезуючих еукаріотів. Щодо прокаріотів, то серед них такий тип фотосинтезу мають лише ціанобактерії, зображені на фотографіях. І лише їх і відносять до водоростей. Є іще один нюанс, пов'язаний з фотосинтезом. От уявіть, є вищі рослини, вони зелені, вони мають листки, і серед цих вищих рослин хтось раптом переходить до паразитизму на коренях іншої рослини. І ставши паразитом, ця рослина втрачає хлорофіл. Тобто вона перестає бути фотосинтетиком. Що означає це, що ми маємо викреслити цю рослину з переліку рослин? З точки зору спорідненості – ні, бо вона залишається спорідненою з численними фотосинтезуючими родичами. Але з точки зору подібності – так, бо вона перестала, ця рослина перестала відповідати головній фундаментальній ознаці рослин, вона перестала бути фотосинтетиком. Ми сьогодні вважаємо приналежними до певного класу, чи відділу, чи родини навіть ті організми, що втратили з еволюційних причин якісь ознаки, які для цієї групи вважаються важливими або навіть головними, установчими. Так от, у водоростей відбулося те ж саме. Є певні групи водоростей, в яких фотосинтез втрачено. Деякі з них мають залишки вже не фотосинтезуючих хлоропластів, а деякі з них ці хлоропласти втратили так, що без спеціальних генетичних досліджень навіть і не доведеш, що фотосинтез там був. А в найцікавіших випадках там фотосинтезу ніколи і не було. Це гетеротрофні близькі родичі автотрофних водоростей. Приклади ви бачите на екрані. Ось це представник золотистих водоростей, але клітини тут не золотисті вже, а безбарвні. Це представник динофітових водоростей. Безбарвний і прозорий, так що навіть спеціальна мікроскопія знадобилася, щоб побачити, що там всередині клітини. А це представник евгленових водоростей.
Евглена, ну, схожа, але в Евглені є хлоропласти, а тут їх немає. Колись були, а тепер немає. Що робити? Чи розглядати ці організми як водорості? Як не дивно, вони як водорості розглядаються, адже, розумієте, наявність і відсутність хлоропластів – це важлива ознака, але це єдина, одна єдина ознака. І якщо ми бачимо абсолютно ідентичні два організми, один з хлоропластами, а інший без, звичайно, що їх буде досліджувати один і той самий фахівець. І якщо цей фахівець вважає себе ольгологом, то обидва організми будуть об'єктами ольгології або фікології. І ось тепер ми можемо з вами проголосити один з можливих варіантів сучасного визначення водоростей. Водорості – це оксигенні, тобто такі, що фотосинтезують з виділенням кисню, фототрофні, тобто такі, що використовують для живлення, як джерело енергії, світло, та споріднені з ними гетеротрофні, тобто і такі, що не мають фотоавтотрофного живлення, але колись його мали, чи принаймні родичі їхні його мають, які не утворюють, перше, продихів, друге, зародків, залежних від дорослої особини, і третє, багатоклітинних статевих органів. Ось таке визначення і буде для нас головним. Яке, власне, місце займають водорості у класифікації живої природи, або, як ми зараз кажемо, у системі органічного світу? Буквально з самого початку я казав про підцарство у складі царства рослин. Саме так дивилися на водорості автори 19-20 століття. Вони розглядали їх як частину рослинного царства. Але проблема в тому, що водорості, як єдина сукупність, не можуть мати спільного предка, від якого усі вони б пішли. Щоб пояснити дуже просто, нагадаю, що деякі водорості є прокаріотами, як ціанобактерії, вони ж синьо-зелені водорості, а деякі водорості є еукаріотами. Ну і звичайно, що спільний предок окремих прокаріотів і окремих еукаріотів – це просто спільний предок усіх живих організмів. Згідно з нормами сучасної систематики, не може бути утворений таксон, який не походить від спільного предка, що одночасно не є предком для решти організмів. Більш того, сьогодні є серйозні докази, настільки серйозні, що з цим фактично вже ніхто не сперечається, що спільні ознаки водоростей, наприклад, особливості їхньої зовнішньої будови, екологічні стратегії, напрямки морфогенезу, є результатом конвергенції, тобто сходження ознак неспоріднених організмів. Так само, як подібними стають птерозаври і кажани через пристосування до польоту, так само, як подібними стають дельфіни, кісткові риби, хрящові риби, іхтіозаври через пристосування до плавання, так само, як подібними стають кроти, сліпаки, комахи, капустянки через пристосування до риючого у ґрунті способу життя, так само через пристосування до фотосинтез у воді стають подібними різні фотосинтезуючі про- та еукаріоти. І відповідно, якщо ми бачимо дві подібні водорості, це не означає, що вони родичі, це означає, що вони ведуть дуже подібний спосіб життя. В таких умовах сучасна систематика ніколи не буде об'єднувати організми у єдиний таксон. Відповідно, водорості не є таксоном, тобто групою, яка б займала певне місце у сучасній системі органічного світу. Натомість вони є життєвою формою, групою організмів, що мають подібну будову, зумовлену певним способом життя, певними стратегіями екологічними і так далі. Дуже важливо усвідомити, ми про це говоритимемо значно детальніше на другому курсі у предметі «Система органічного світу», що так само життєвими формами, як і водорості, є рослини, тварини, гриби, найпростіші
дроб'янки, а також багато інших груп, які ви завдяки традиційній шкільній освіті звикли розглядати як таксони, як царства чи надцарства чи підцарства. Насправді все це теж вже давно не таксони. Ну, але про це ми говоритимемо в іншому разі. Як, власне, утворилася життєва форма водорості? Чому перехід до фотосинтетичного способу живлення призвів до того, що неспоріднені організми стали настільки схожими, що з'явився сенс вивчати всіх їх у межах одного біологічного предмету? Зараз ми коротенько на це подивимося. Все, звісно, починається з фотосинтезу. Перехід до фотосинтезу означає, з одного боку, постійну потребу організму у світлі. І чим більше світла здатне вловити тіло живої істоти, тим краще буде відбуватися фотосинтез, і тим більше переваги матиме цей організм, ця істота у боротьбі за існування. Одночасно цей організм має потребу у воді, адже вона є складовою процесу фотосинтезу, та мінеральних речовинах, бо у процесі фотосинтезу утворюються лише ті органічні речовини, що складаються з карбону, оксигену і гідрогену. А як ви знаєте, у складі амінокислот, у складі нуклеотидів також присутній фосфор, нітроген і інші важливі елементи. Таким чином, існує потреба у воді та мінералах. Як забезпечити ці потреби якнайкраще? Шляхом збільшення поверхні, яка поглинає світло і яка поглинає воду і мінерали. Світло зазвичай йде суцільним потоком від сонця, тому для того, щоб вловлювати потоки світла згори, треба становитися сплощеним, плоским. Бо один і той самий об'єм тіла, якщо це тіло має форму циліндра чи палички, і якщо це тіло розплющується у плоску пластину, вловить абсолютно іншу кількість світлової енергії. Пластина вловить значно більше, аніж паличка. Щодо води і мінералів, то вони зазвичай знаходяться у товщі субстрату, або, якщо це водне середовище, просто навколо мінерали ці розчинені у воді. І, відповідно, тут потрібне розгалуження. Розгалуження, яке збільшує площу, не збільшуючи об'єм. Таким чином, для того, щоб якнайкраще здійснювати фотосинтез, організм має ставати сплощеним і розгалуженим. Ну, власне, всі уявляють собі досконалу вищу рослину зі сплощеними листками, розгалуженими пагонами і корінням. Але перший наслідок цих тенденцій, як не дивно, ось такий. Через сплощення і розгалуження, особливо, власне, через розгалуження, організм втрачає рухливість. Якщо одноклітинна водорість може спокійно рухатися за допомогою джгутиків, багатоклітинна розгалужена істота, як правило, просто має форму, дуже погано пристосовану для пересування. А коли вже відбувається занурення у субстрат з розгалуженням розоїдальної чи кореневої системи, про рухомість вже не йдеться. Ну і всі ви добре знаєте, що дерево, на відміну від кішки, не здатне від вас вбігти, навіть якщо дуже хоче. Це неприємний наслідок, який змушує рослини повністю змінювати свої стратегії виживання. Адже організм не здатний рухатись, не здатен також і вбігти від хижака. Пересунутися у краще освітлене місце, уникнути якихось фізичних чинників, які на нього впливають. Там,
відсунутися від каменепаду, сховатися від урагану і так далі. Нерухомість рослин – це їхній вибір, пов'язаний з переходом до фотосинтезу, і це їхня найбільша проблема, яку ми, як рухомі істоти, дуже добре можемо зрозуміти. Численні особливості рослин є безпосереднім результатом їхньої нерухомості. По-перше, від активного захисту, так, відбиватися, кусатися, лягатися, вони всього цього не можуть. Рослини переходять до пасивного захисту. В них утворюються клітинні стінки, що захищають клітини, і в них утворюються захисні тканини, що захищають багатоклітинне тіло. Згадується кора, так, навіть кірка, третинна кора, яка може товщиною бути десятки сантиметрів, складається з відмерлих клітин, і все це для того, щоб захиститися від пошкоджень. З іншого боку, нерухомість знімає обмеження на накопичення запасів. І навіть у багатоклітинних водоростей утворюються великі за об'ємом паренхіматозні тканини, що накопичують поживні речовини. Ну і поширення. Добре, можна все життя просидіти на одному місці, але що робити з нащадками? Треба ж їх перенести на іншу локацію, бо якщо усі спори або усі насінини проростатимуть саме там, де вони утворилися, то вони будуть конкурувати один з одним, заважатимуть один одному, заважатимуть материнському організмові, а поряд буде абсолютно голе місце, на яке вони не потраплять. Тварини поширюються або у дорослому стані, або принаймні у стані близькому до дорослого. Рослини в дорослому стані поширюватися не здатні, ну, можливо, за винятком вегетативного розмноження якимись частинами, можна уявити собі ситуацію, коли там від дерева впала якась гілка, вона потрапила у струмок, її перенесло на інше місце, десь прибило до ґрунту, і вона там, ця гілка пустила корені і почала знову розвиватися у нову рослину. Але це виняток і це випадковість. А системний, звичний спосіб – це поширення у зачатковому стані, яке є важливою особливістю рослинних організмів. Незалежно від походження, усі організми, які пройшли оцей шлях, що зображений на слайді, набувають певної специфічної будови. І подібність цієї будови у неспоріднених організмів буває неймовірно вражаючою. Зліва ви бачите фотографію водорості. І справа, ви бачите фотографію водорості. Як ви думаєте, це один вид, чи це два різних види одного роду? А насправді, зліва ціанобактерія, а справа зелена водорость. Зліва прокаріот, представник домена бактерії, справа еукаріот, представник домена еукарія. Це максимальний рівень еволюційної віддаленості, який в принципі існує на планеті Земля. Далі від еукаріотів, ніж бактерії, власне, серед повноцінних живих організмів ніхто не стоїть. А подібність між ними настільки велика, що ми щойно сперечалися, один це вид чи не один. Еволюційна дистанція між цими організмами така сама, як від людини до кишкової палички, чи чумної палички, чи стафілокока. А виглядають вони абсолютно однакові. І це пов'язане лише з тим, що вони обрали однаковий спосіб життя. Саме тому, власне, і існує єдина наука – альгалогія, що присвячена вивченню цих організмів. Коли ви берете пробу води і спостерігаєте існуюче там автотрофне життя, ви іноді з першого разу навіть не зрозумієте, чи перед вами ціанобактерія, чи перед вами зелена водорость. Незважаючи на грандіозну еволюційну дистанцію між цими організмами, саме їхня подібність і, відповідно, подібність методів, необхідних для їхнього виявлення, і подібність методів, необхідних для їхнього визначення, ідентифікації,
спричинює існування спільної науки, єдиної науки, яка б досліджувала всі ці істоти. Переходимо до наступного розділу. На екрані зображене спрощене еволюційне дерево живих організмів, так як його розуміє сучасна наука, наука 21-го століття, яка спирається на дані порівняння структури окремих генів і цілих груп генів у ДНК організму. Ми бачимо, що живий світ поділений на три великі групи або домени. Це бактерії, це еукаріоти і це археї, прокаріотичні організми, від яких походять еукаріоти згідно з сучасними уявленнями. У архей справжнього фотосинтезу немає. Але в них відома група, так звані галоархеї, яким властива фототрофія без фотосинтезу. Коротенько поясню, що це. Фототрофія – це використання світла як джерела енергії, але ця енергія не спрямовується на утворення глюкози з вуглекислого газу і води. І, відповідно, фото є, а синтезу немає. Ось що таке фототрофія архей. Друга група бактерії має численні приклади фотосинтезу, але цей фотосинтез переважно аноксигенний, позначений тут блакитним кольором, тобто відбувається без виділення кисню. І, відповідно, він нам не цікавий, адже організми, що його практикують, не вважаються водоростями і ніколи не розглядалися у межах науки альгалогії. Але є одна група, і ми вже знаємо, що це група ціанобактерії, яка практикує оксигенний фотосинтез. І саме з цієї групи, власне, все і почалося. У певний момент часу еукаріотична клітина, що знаходилася приблизно ось тут, на нашому спрощеному дереві життя, захопила шляхом фагоцитозу клітину або декілька клітин ціанобактерії. Але замість того, щоб перетравити їх, вона залишила їх у власній цитоплазмі, і вони почали там жити, ділитися. Частково глюкоза, що вони утворювали в процесі фотосинтезу, потрапляла до цитоплазми нашого еукаріота, і це давало йому додаткове джерело живлення, що поступово ставало основним. І коли фотосинтезуючі бактерії в цитоплазмі навчилися давати своєму рабовласнику достатню кількість глюкози, щоб він перестав живитися фагоцитозом, і перетворився у першу фотосинтезуючу еукаріотичну клітину. До речі, це виглядає як така казочка на ніч, а насправді організми, що саме так і діють досі, тобто захоплюють ціанобактерії або інші фотосинтезуючі організми і певний час їх експлуатують як додаткове джерело енергії, такі організми відомі і досі, і достатньо багато їх, і вони належать до різних еволюційних гілок, тобто зрозуміло, що це не тільки можливий, а й доволі банальний еволюційний сценарій, який знову і знову відтворюється у процесі еволюції різних груп. Зараз на цьому зупиняємося і переходимо до наступного етапу. Тож, у складі групи, до якої належать сучасні зелені, червоні і глаукофітові водорості, відбулося утворення так званого первинного хлоропластного ендосимбіозу еукаріотів. Тобто еукаріот захопив ціанобактерію і перетворив її на хлоропласт. Такі хлоропласти називаються первинними. Саме від цієї групи власників первинного хлоропластного ендосимбіозу походять вищі рослини, які є найуспішнішою групою фотосинтезуючих еукаріотів.
Можна звернути увагу, що деякі з вищих рослин вторинно втрачають фотосинтез через перехід до симбіотрофного або паразитичного способу життя. Але ця втрата є вторинною. Такі безхлорофільні рослини походять від хлорофіловмісних редків. А далі відбувається найцікавіше. Це явище, про яке стало достеменно відомо лише на початку 2000-х років, і у застарілій, в тому числі і вітчизняній літературі, ви цього не зустрінете. Фотосинтезуючі еукаріоти, поки вони були одноклітинними, мало відрізняються зовні, де й за розміром від ціанобактерій. І їх, цих фотосинтезуючих еукаріотів, також міг шляхом фагоцитозу захопити якийсь інший еукаріот і перетворити їх, цих вже еукаріотів, на свої хлоропласти. Уявіть собі, ну, наприклад, шкільну програмну одноклітинну водорість хлореллу. Вона є зеленою водоростю з еукаріотичною клітиною, з ядром, цитоплазмою і одним хлоропластом. А цей хлоропласт є колишньою ціанобактерією. Так от уявіть собі, що цю хлореллу проковтнула, ну, наприклад, хижа безхлорофільна евглена. І в цій евглені з'являються маленькі зелені фотосинтезуючі кульки, які ми назвемо хлоропластами. А виявляється, що ці хлоропласти – це колишні зелені водорості. І саме так і виник фотосинтез в усіх еукаріотів, окрім зелених, червоних та глаукофітових водоростей. Як бачите, на схемі цей процес відбувався неодноразово і призводив до появи фотосинтезу в багатьох неспоріднених і іноді неймовірно віддалених одна від одної групах еукаріотів. Найвіддаленіша від решти – це, мабуть, евгленові водорості. Вони дуже мало споріднені з рештою фотосинтезуючих еукаріотів. Існує один маленький приклад альтернативного первинного ендосимбіозу – це амеба паулінелла, яка спромоглася здійснити первинний хлоропластний ендосимбіоз незалежно від цієї величезної групи фотосинтетиків. Але це, скоріше, курйоз, а головне для нас – це величезні групи водоростей, які мають вторинний, а подекуди навіть третинний хлоропластний ендосимбіоз. Таким чином, ми з вами розглядатимемо в нашому курсі, по-перше, оксигенні фотосинтезуючі бактерії, по-друге, власників первинного хлоропластного ендосимбіозу, в яких є хлоропласти, і ці хлоропласти є ціанобактеріями, і, по-третє, власників вторинного і третинного хлоропластних ендосимбіозів, які є еукаріотами, що мають хлоропласти, і їхні хлоропласти також є еукаріотами. Перед тим, як почати розглядати власне водорості, їхні різноманіття, їхні особливості, ми маємо з вами коротенько охарактеризувати основні етапи історії альгології. Умовною датою виникнення альгології вважається 1592 рік, коли Адам фон Целузіон, німецький дослідник, включив водорості до наукової класифікації рослин у складі групи, назва якої дуже добре пояснює, наскільки недосконалими були знання про ці організми у ті часи. Група рослин, в яку Целузіон помістив водорості, називалася «прості та незрозумілі». У 1683 році відомий винахідник і перший відкривач мікроскопічного світу Антон ван Лівенгук описав першу мікроскопічну водорість, а саме спірагіру, яка є, ну, власне, не настільки дрібною, як можна було б подумати. Це нитчаста водорість, великі скупчення якої у наших прісних водоймах дуже добре помітні, ми називаємо її болотяною тиною або подібні до неї організми. Тим не менш, те, що це живі істоти з дуже цікавою складною будовою клітин, з'ясував перше саме Лівенгук.
Століттям пізніше Карл Ліней, видатний систематик і автор першої вичерпної класифікації усіх живих істот, створив у царстві рослини клас таємно-шлюбні, криптогамія, тобто такі, шлюб яких є таємним, мається на увазі відсутність квітів і насіння. Так от у складі цього класу таємно-шлюбних знаходилися і мохи, і папороті, і хвощі, і також порядок водорості – альги, яких Ліней, ну, більш-менш обґрунтовано вважав більш подібними до мохів, чим ніж до квіткових рослин. Ліней встановив деякі роди водоростей, зокрема і ті, що існують і досі – ульва, фукус, хара і вольвакс, а також рід конферва, що наразі не існує, який об'єднав усіх нитчастих водоростей, відомих на той момент. Саме у системі Лінея, ви можете побачити на екрані фрагмент відповідної сторінки, де знаходяться ці роди, водорості знайшли своє перше розлого обґрунтоване місце у системі органічного світу. Але були і цікаві помилки. Бачите, між харою і фукусом знаходиться рід тремелля. Це дрижалка, гриб, який дійсно нагадує водорість, що чомусь живе на суходолі і розвивається переважно на мертвій деревині. Сьогодні ми знаємо, що до водорості вона не має жодного стосунку. У 1824 році вийшла друком книга «Система Альгарум», тобто «Система водоростей», написана батьком альгології Карлом Адольфом Агардом. Він був першим науковцем, що, власне, все своє наукове життя присвятив дослідженню саме водоростей. Він опублікував першу розвинену систему цих організмів, яка нараховувала вже не один порядок, як у Лінея, а 5 порядків і 100 родів, рівно 100. Саме Агард вперше використав для класифікації водоростей будову їхніх органів розмноження, ну, органів в лапках, просто структур, пов'язаних з розмноженням, спорангіїв, гаметангіїв і так далі. Агард відкрив світу діатомові водорості, десмідієві водорості і золотисті водорості. Тобто є усі підстави вважати цю людину батьком альгології як окремої науки. Подивимось на визначення водоростей з книги Агарда. Плянте акватіце – рослини водні. Акатілідоне ет агаме – такі, що не мають сім'ядолей і не мають статевого розмноження. Це, звичайно, помилка, статеве розмноження у водоростей буває. Далі слідує опис, описові критерії. Гелятінозе, мембранація, велькоріація, желеподібні, плівчасті або шкірясті. Філяментозе, лямінозе, вельтандем, фоліозе, ниткоподібні, пластиноподібні або, зрештою, листоподібні. Кольоре вірідес, пурпурее, вель олівація. Кольору зеленого, пурпурного або оливкового. Цей останній – це натяк на бурих водоростей. Тобто, перед нами організми, що не мають достатньо складної будови, властивої вищим рослинам, і організми, що мають незвичне забарвлення. Ну, зелене звичне, або червоне, або буре, чи оливково-буре. Також можна побачити, що забарвлення властиве мікроскопічним водоростям, а вони бувають жовто-зелені, і блакитні, і фіолетові, і помаранчеві, і золотисто-жовті, тут окремо не виділяється. У 1838 році вийшла друком праця Христіана Готфріда Еренберга, німецького дослідника, який вважається засновником протистології науки про мікроскопічних еукаріотів, зокрема і мікроскопічних водоростей теж. Якщо Агард
зосередив свою увагу на макроводоростях, тих, що можна побачити неозброєним оком, Еренберг зробив значний внесок у розвиток знань про мікроскопічні водорості. Ви можете побачити ілюстрацію з його книги, де зображені достатньо точно, так що їх можна визначити до роду або деінде до виду, представники діатомових водоростей, одноклітинних мікроскопічних організмів. Еренберг відкрив евглену, відкрив хламідоманаду, відкрив групи динофітових та криптофітових водоростей, описав переважну більшість знаних на сьогодні родів прісноводних європейських діатомей. Саме Еренберг вперше усвідомив спорідненість водоростей з іншими еукаріотичними організмами, зокрема з найпростішими тваринами, що на той момент вважалися представниками абсолютно іншого тваринного світу. Так само, до речі, як і рухливі одноклітинні водорості, які теж вважалися тваринами. Не зайвим буде нагадати також, що Еренберг є одним з засновників мікробіології, і саме ця людина вперше ввела у науковий вжиток такі терміни, як бактерії, бацили, коки, вібріони, спіріли. Всі ці слова вигадані і введені в вжиток саме Еренбергом. У 1851 році надрукував свою книгу англійський альголог Вільям Генрі Харві, який вперше розділив водорості на 4 групи за забарвленням хлоропластів, тобто червоні, зелені, бурі та діатомові водорості. Ця класифікація, власне, прожила багато і багато десятиліть після нього, і до неї лише додавалися нові відділи. Фактично і сьогодні ми виділяємо для водоростей певний перелік відділів або таксонів трохи вищого або трохи нижчого рангу. І аж до початку 21-го століття червоні, зелені, бурі та діатомові водорості залишалися відділами. Сьогодні лише червоні і зелені є відділами, а бурі та діатомові спустилися на щабель нижче і стали класами. Гарві описав понад 750 видів водоростей. Він став для водоростей таким другим Лінеєм, фактично. Тобто здійснив те, що Ліней міг би здійснити, якщо б цікавився водоростями трохи більше. Ну і остання видатна особистість, на внеску якої ґрунтується сучасна альгологічна наука, це Адольф Пашер, німецький альголог, який реформував систему водоростей таким чином, щоб врахувати, по-перше, їхню морфологію, і, по-друге, пігментний склад їхніх хлоропластів, який відбувається, власне, у забарвленні цих організмів. У своїй фундаментальній праці «Die Süßwasserflora Deutschlands, Österreichs und Schweiz», тобто прісноводна флора Німеччини, Австрії та Швейцарії, Пашер поділив водорості на відділи за пігментним складом хлоропластів, утворивши такі кольорові назви, як золотисті водорості, жовто-зелені водорості, вже знайомі нам зелені, червоні, бурі і так далі. А в кожному відділі виділив класи за морфологією. Якщо у складі золотистих водоростей є представники одноклітинної нерухомої будови, так звані кокоїдні водорості, це буде клас золотистих кокоїдних. Якщо у складі зелених водоростей виділяються представники з джгутиками, що рухаються за допомогою джгутиків, це буде клас зелених монадних або джгутиконосних водоростей. Навіть назви цих таксонів у Пашера стали інформативними, такими, що спиралися на одночасно забарвлення і будову, тобто пігментний склад і будову. От вслухайтеся, хрізо, амебо, фіцеє. Золотисті амебні водорості. Ксанто-кокко-фіцея. Жовто-зелені
кокоїдні, тобто нерухомі одноклітинні водорості, і так далі. Ця система, яка дозволила фактично усе різноманіття водоростей звести ось у таку табличку, що правда, в цій табличці були і порожні комірки, наприклад, ну, серед бурих водоростей, наприклад, сучасних немає монадних форм. Але тим не менш, це була таблиця, фактично така таблиця Менделєєва для різноманіття водоростей. Ця система була настільки досконала, настільки блискуча, що проіснувала без серйозних змін аж до 1990-х років, тобто до часів, коли ультраструктурні мікроскопічні дослідження і головне молекулярно-філогенетичні дослідження дозволили безпосередньо встановити спорідненість між окремими групами водоростей. Тобто на початку ХХ століття Пашер створив класифікацію, яка без суттєвих змін проіснувала майже усе ХХ століття. Внесок цього видатного дослідника у навчальній літературі часто якось затушовується через одну прикру обставину. Справа в тому, що за своїми політичними переконаннями Адольф Пашер був нацистом. І у 20-30 роки ХХ століття він був активістом Націонал-соціалістичної партії Німеччини. І у 45-му році, коли Німеччина програла Другу світову війну, він покінчив з собою. Звичайно, з таким політичним бекграундом людина не могла бути прославлена на увесь світ, але ну, треба вчитися відділяти якості особистості і науковий внесок, бо незважаючи на, бачите, на фотографії такий важкий погляд, прямо аж видно, що нацист, да? Ця людина для науки зробила дуже багато. Перейдемо до останнього розділу сьогоднішньої теми. До систематики водоростей. Зараз ми здійснимо огляд правил, принципів, за якими класифікуються водорості, і після цього огляд основних груп цих організмів. Почнемо з номенклатури, тобто з правил найменування. Водорості підпорядковуються так само, як і рослини, і гриби, спеціальному міжнародному документу, який називається Міжнародний кодекс номенклатури водоростей, грибів і рослин. Раніше він називався кодекс ботанічної номенклатури, але через розмиття поступове кордонів науки ботаніки, зокрема відділення від неї мікології науки про гриби і, можливо, майбутнє відділення від неї альгології науки про водорості, цей кодекс був перейменований. Згідно з цим кодексом, назви роду і виду живих організмів записуються курсивом, тобто нахиленими літерами, а інших таксонів, вищих, наприклад, родин, порядків, класів, записуються прямим шрифтом. Згідно з цим кодексом, назви груп рангом вищого роду мають стандартні закінчення, які дозволяють нам одразу зрозуміти, про таксон якого рангу йдеться. Це дуже зручні підказки, якщо їх запам'ятати і навчитися ними користуватися. Ось ці стандартні закінчення, оскільки вони є транскрипцією з грецької мови, їхній латинський запис не дуже легко зрозуміти і правильно прочитати, поряд я наводжу також транскрипцію. Назви відділів закінчуються на слово «фіта», назви підвідділів на слово «фітіна», назви класів «фіцеє», «фіцеє», назви підкласів «фіциде», назви порядків «аліс», і назви родин Ацеє. Наприклад, візьмемо Евглену. Евглена належить до родини Евгленацеє, порядку Евгленаліс, підкласу Евгленофіциде, класу Евгленофіцеє, підвідділу Евгленофітіна і відділу Евгленофіта. Саме так, за закінченням, ви можете зрозуміти, про який ранг таксону йдеться. Це, звичайно, працює лише у латинських назвах, і це одна з причин, чому фахівці полюбляють використовувати саме латинські назви. Вони є більш інформативними і, окрім цього, звичайно, зрозумілими колегам по всьому світу.
На чому ґрунтується класифікація водоростей? На чому ґрунтується наука про їхнє різноманіття, що називається систематикою водоростей? Від 18 століття, коли за часів Лінея почали створюватися повноцінні класифікації водоростей, і до початку 20 століття систематика водоростей ґрунтувалася лише на їхніх морфологічних ознаках, тобто зовнішній будові, рівні організації тіла і так далі. Одноклітинні вони чи багатоклітинні, рухливі чи нерухомі, розгалужені чи нерозгалужені, пластинчасті чи нитчасті і так далі. Саме так виглядала систематика водоростей у ті часи. Протягом 20-го століття з легкої руки Пашера, а також його попередників і безпосередніх учнів, пріоритет у систематиці водоростей надавався біохімічним ознакам, зокрема, пігментному складу хлоропластів, чи там переважають хлорофіли, чи там переважають каротини, які конкретно хлорофіли там трапляються і так далі. Інші біохімічні ознаки – це склад клітинних покривів, ну, наприклад, клітинна стінка у зелених водоростей складається з целюлози. Але це не означає, що клітинна стінка усіх інших водоростей теж складається з целюлози. Ні. У ціанобактерії, вони ж синьо-зелені водорості, вона складається з мурину, у інших груп водоростей з інших полісахаридів, а іноді покриви водоростей взагалі не містять полісахаридів і так далі. І третя важлива біохімічна ознака, що характеризує великі групи водоростей, це склад запасних речовин. Знову таки, ми пам'ятаємо, що в рослин запасна речовина – це крохмаль, у зелених водоростей – це теж крохмаль, а от в евглени – це вже парамілон, а в бурих водоростей – це вже ламінарин і так далі. Всі ці ознаки важливі. І так само, як і особливості морфології, і зовнішньої, і внутрішньої будови, ми також з вами обов'язково згадуватимемо і біохімічні ознаки груп водоростей. Але, починаючи з 90-х років ХХ століття і по сьогодні, систематика водоростей, як і взагалі біологічна систематика, тобто систематика будь-якої іншої групи живих істот, ґрунтується на спорідненості організмів, що встановлюється за допомогою порівняння структури певних ділянок молекули ДНК. Ці дані про спорідненість, іноді добре узгоджуються з даними про подібність, а іноді, як я вже казав, радикально їм суперечать. І ось у таких випадках, коли ці дані суперечать один одному, перевага завжди надається даним про спорідненість. Тобто сучасна систематика водоростей показує нам групи, що об'єднують родичів, незалежно від того, чи схожі ці родичі один на одного, чи ні. Ось так виглядає перелік найбільших груп водоростей, мається на увазі найбільших з точки зору таксономічної ієрархії, тобто найвищих за рангом груп водоростей, які визнаються сучасною систематикою. Їх 12, і вони не є родичами один одному, і між пунктом 1 і пунктом 2 – нагадаю, відстань приблизно як від людини до кишкової палички, але всі ці 12 груп незалежно одна від одної, або іноді і залежно, але це скоріше виняток, набули фотосинтезу і пов'язаних з ним ознак екологічної стратегії, зовнішньої та внутрішньої будови, які, власне, дозволяють вважати їх водоростями. В цьому переліку спеціально виділені, спеціально зроблені кольорові шрифти. Це для того, щоб ви приблизно уявили, яке забарвлення мають представники тієї чи іншої групи водоростей. А далі ми з вами коротенько
розглянемо кожну з цих груп для того, щоб ви вже, власне, побачили, як вони виглядають. Далі кожній з цих груп будуть присвячені лабораторні заняття, на яких вам, ну, наскільки це можливо в сучасних умовах, в наших умовах, будуть показувати представників цих груп, щоб ви їх побачили на власні очі. Тож, почнемо характеризувати окремі групи водоростей. Відділ ціанофіта українською або ціанобактерії, або синьо-зелені водорості. Назва, звичайно, натякає на колір. Бачите, вони зелені, але з таким бірюзовим чи синюватим відтінком. Такий собі колір морської хвилі. Так? Це єдина прокаріотична група водоростей. Вони належать до домену бактерій, і там є окремим відділом серед інших бактерій. Вони споріднені там з актинобактеріями, зокрема з тими, що викликають туберкульоз і актиномікози легенів. Вони споріднені з зеленими несірчаними бактеріями і за деякими класифікаціями бактерій належать в цьому домені до царства террабактерія. Це контрінтуїтивно, бо терра – це земля, а ціанобактерії мешкають переважно у воді. Тим не менш, вони належать саме до цієї гілки. Ціанобактерії бувають одноклітинними, бувають багатоклітинними, а деякі представники мають своєрідний тип будови тіла, які стануть вам зрозумілими лише на другій лекції. Це так звані ценобіальні та суперколоніальні форми. Ціанобактерії ніколи не мають джгутиків, що, до речі, для бактерій не обов'язково. У багатьох бактерій є джгутики. Але ціанобактерії, предки ціанобактерій колись їх втратили, тим не менш вони не втратили рухливість. Через спеціальні скоротливі білки, що входять до складу їхніх покривів, деякі ціанобактерії, особливо одноклітинні, але і багатоклітинні теж, здатні швидко ковзати по поверхні субстрату, так що іноді вони дуже швидко покидають поле зору мікроскопа. Тобто безджутиковість для ціанобактерій не означає нерухомість. Хлоропласти в них, як і в решті прокаріотів, звичайно, відсутні. Вони самі є майбутніми хлоропластами. Тим не менш, в їхній цитоплазмі є спеціальні органели, що забезпечують здійснення фотосинтезу, так звані вільні тилакоїди. І нарешті у складі мембран цих тилакоїдів знаходяться фотосинтетичні пігменти, які забезпечують вловлювання світла і його перетворення його енергії на енергію хімічного зв'язку. Зокрема, ціанобактерії мають так званий хлорофіл А. Це основний хлорофіл, присутність якого необхідна для будь-якого фотосинтезуючого організму. А також фікобіліни – пігменти, що мають червоне або синьо-блакитне забарвлення. Яке місце вони займають у фотосистемах, це ми розглянемо з вами окремо на майбутніх лекціях. Саме суміш зеленого хлорофілу і синіх фікобілінів і забезпечує ціанобактеріям оце синьо-зелене забарвлення, характерне для них. Друга група водоростей – евгленофіта – вже є еукаріотами. І всі наступні групи також будуть еукаріотичними, я вже не буду це повторювати. Це примітивні еукаріоти, споріднені з деякими нефотосинтезуючими групами, наприклад, трипаносомами з будниками сонної хвороби, і несправжніми слизовиками, грибоподібними істотами, що ми їх вивчатимемо, навіть побачимо у курсі мікології на другому курсі. В сучасній складній системі еукаріотів евгленові разом зі своїми родичами потрапляють у царство Діскоба. Що це за царство, чим воно характеризується в цілому, ви також дізнаєтеся на другому курсі. Евгленові одноклітинні, як виняток, відомі примітивні колонії з окремих клітин, що сидять на коротких слизистих стебельцях. Ось представник колоніальних евглен. Вони джгутиконосні,
Джгутиків у них один або два, переважно різні за довжиною, іноді настільки різні, що коротший джгутик навіть не виходить за межі клітини, але він все одно присутній. Джгутики завжди розташовані на передньому кінці клітини. Ось тут трошки можна побачити початок цього джгутика. Хлоропласти евгленових вторинні. Це означає, що їхні зелені хлоропласти є симбіотичними еукаріотами. Конкретно вони є зеленими водоростями. Колись алгологи сперечалися протягом декількох десятиліть, не розуміючи, як об'єднати два факти: неймовірну відмінність евглен від зелених водоростей і неймовірну подібність пігментного складу їхніх хлоропластів. Тобто, розумієте, евглени нічим не схожі з зеленими водоростями, окрім біохімічного складу хлоропластів. І відповідь на цей парадокс виявилася неймовірно смішною. Виявилося, що хлоропласти евглен схожі на зелених водоростей, тому що хлоропласти евглен і є зеленими водоростями. От і все. Ці хлоропласти не містять фікобілінів, тому вони просто зелені, а не синьо-зелені. І ці хлоропласти містять вже два хлорофіли – хлорофіл А і хлорофіл Б. Саме таким є пігментний склад хлоропластів і у зелених водоростей, і у вищих рослин, які від них походять. Тобто за пігментним складом хлоропласти евгленових близькі до пігментного складу хлоропластів звичайних наземних вищих рослин. Третій відділ – дуже маленька і маловідома група, дуже цікава своїм положенням у системі органічного світу. Це відділ хлорарахніофіта, хлорарахнієві водорості. Хлор – це зелений, арахніон – це павучок. І дійсно, якщо подивитися на них, вони нагадують маленьких зелених павучків. Це одноклітинні або колоніальні мікроскопічні організми, споріднені з радіоляріями, фараменіферами та іншими найпростішими, переважно морськими, а також деякими паразитичними грибоподібними істотами. Всі вони разом з хлорарахнієвими об'єднуються у сучасне царство Різарія, в якому хлорарахнієві є єдиною і дуже маленькою групою фотосинтезуючих організмів. Як я вже сказав, вони одноклітинні або колоніальні, але через те, що вони мають амебоїдну будову, тобто це фактично амебки з хлоропластами, в їхніх колоніях спостерігається зв'язок між клітинами через псевдоподії. Ось бачите, ось тут тоненькі псевдоніжки з'єднують клітини між собою. Тобто ми спостерігаємо протоплазматичний зв'язок між клітинами, який взагалі-то типовий для багатоклітинних організмів. Тобто, можливо, тут краще говорити про перші кроки багатоклітинності. Джгутик у хлорарахнієвих один, він розташований на бічній поверхні тіла і спостерігається лише на стадії розмноження, тобто зооспори цих організмів мають джгутики, а дорослі хлорарахнієві джгутиків не мають. Хлоропласти у хлорарахнієвих теж вторинні і теж являють собою симбіотичні зелені водорості. Причому, на відміну від евглен, хлорарахнієві не встигли перетворити своїх симбіонтів у повноцінні хлоропласти, і в зелених водоростях залишилося маленьке власне ядро, так званий нуклеоморф. Так що перед нами одна з двох груп водоростей, кожен хлоропласт яких має маленьке власне ядро. Оскільки ці хлоропласти походять від зелених водоростей, ми вже не здивуємося, що вони містять хлорофіли А і Б і мають яскраво зелене забарвлення. Четвертий відділ – це один з найбільших і найважливіших видів відділів водоростей – охрофіта, тобто охряні рослини. Він має ряд альтернативних назв, що також натякає на те, що він приваблював увагу багатьох фахівців. Альтернативна назва хромофіта перекладається як кольорові, цвітні водорості,
А назва гетероконтофіта натякає на різні гетероджутики контус. Справа в тому, що джутикові стадії цих організмів мають дуже різні за будовою, положенням і функції два джутики. Охрофіти споріднені, як і, ну, можна сказати, усі інші водорості, з гетеротрофними формами, з так званими несправжніми грибами або водяними цвілями, водяною пліснявою, опаліновими і бікосицидними джгутиконосцями, трошки більш віддалена спорідненість з іншими гетеротрофними групами, і разом з усіма цими організмами вони утворюють окреме царство Страмінопіліс, характеристики якого ми також вивчатимемо з вами на другому курсі. Ахрофіти бувають одноклітинні, колоніальні і багатоклітинні, і інші варіанти також там спостерігаються. Джгутиків у джгутикових стадій 1 або 2, 1, якщо другий втрачений, вони дуже різні і розташовані поблизу переднього кінця клітини. Хлоропласти охрофітів вторинні, але походять не від зелених, а від червоних водоростей. Парадокс в тому, що червоні водорості, вони не то й червоні, щоб мати червоні хлоропласти. Але коли червона водорість потрапляє до клітини охрофіта і перетворюється там на хлоропласт, вона втрачає червоні пігменти, що потрібні їй як пристосування до нестачі світла. Бо охрофіти, як правило, живуть в умовах доволі інтенсивної, достатньої освітленості. Тому ці червоні хлоропласти, ставши частиною охрофітової водорості, перестали бути червоними. Натомість вони навпаки почали накопичувати жовті пігменти-каротиноїди, що екранують, захищають хлоропласт від надлишків світла. І через присутність каротиноїдів у більшості ахрофітів забарвлення хлоропластів жовте, помаранчеве, коричневе і так далі. А якщо десь пробиваються хлорофіли, які, звичайно, там є, то воно стає зеленуватим, чи оливковим, чи жовто-зеленим. Коротенько назву основні групи охрофітів. Це бурі водорості, велика і найбільш досконала група, до неї належить фукус, морська капуста, макроцистіс і інші відомі і менш відомі бурі водорості. Жовто-зелені водорості, деякі з них роблять перші кроки виходу на суходіл. Ось тут зображена жовто-зелена водорість ботрідіум, що розвивається на вологому ґрунті після висихання ставків. Золотисті водорості, мабуть, одна з найкрасивіших груп водоростей, що мають золотисто-жовті хлоропласти. Хлоропласти морфологічно це менш досконалі, аніж бурі, ну і приблизно на тому ж рівні, що жовто-зелені знаходяться ці організми. Ще декілька жовтих і жовто-зелених за забарвленням груп. Пелагові, пінгвіофіцієві і феотамнієві. Ці три групи донедавна вважалися частиною золотистих водоростей і зрозуміло, чому в них золотисто-жовті хлоропласти. Евстигмові нещодавно вважалися частиною жовто-зелених. Теж зі зрозумілих причин вони мають саме таке забарвлення. Рафідові. Одноклітинні зелені джутиконосці, з якими дуже довго було незрозуміло, куди ж їх віднести. Їх поєднували з криптофітовими і дінофітовими, з якими вони виявилися неспорідненими цілком. А сьогодні вони вважаються частиною відділу охрофіта. Декілька груп охрофітів мають мінералізовані покриви або скелети. І тут зображені їхні фотографії в електронному мікроскопі. Електронний мікроскоп робить безбарвні зображення, і якщо їх штучно потім не фарбують, то вони такими і залишаються. Діктіохові водорості мають кремнеземові, тобто скляні фактично, скелети, а болідові і синурові водорості мають тіло вкрите пластинами або лусочками, які теж складаються з кремнезема, тобто природного, зробленого клітинами цих водоростей, скла. Оскільки це скло, воно прозоре і воно не заважає фотосинтезу, але захищає поверхню цих клітин.
Ну і найвідоміші водорості, власники мінералізованих покривів, це, звичайно, діатомеї або бацилярію-фіцієві водорості, які мають фантастично красиві і різноманітні панцирі, укладені двома половинками, теж синтезованими з кремнезема, тобто теж скляними. На простій фотографії, зробленій у світловий мікроскоп, видно, що внутрішній вміст клітин з хлоропластами просвічується через поверхню цих панцирів. А якщо зробити фотографію у спеціальному мікроскопі, що підкреслює певні нерівності поверхні, то стає зрозумілим, наскільки складною є ця нібито прозора скляна пластина. Конкурентами діатомеї за естетичністю є представники п'ятого відділу, який не дуже споріднений з охрофітами. Вони належать до різних царств одного надцарства. Це динофітові водорості, відомі також як динофлагеляти або панцирні джгутиконосці. На них часто звертали увагу зоологи, адже серед динофітів багато вторинних гетеротрофів, а є і первинні. Ці організми неймовірної якоїсь інопланетної будови є, як не дивно, близькими родичами інфузорій та споровиків, зокрема і малярійного плазмодію. До речі, у малярійного плазмодію нещодавно були знайдені залишки хлоропластів, тобто він походить від фотосинтезуючих предків. І, відповідно, теж міг би вважатися водоростю, якщо б на це було наше бажання. Просто вторинно гетеротрофною водоростю. Щодо інфузорії, то вони абсолютно не схожі на динофітів, але теж схильні до утворення симбіозів з фотосинтезуючими еукаріотами. І існує, ну, наприклад, параміціум бурсарія, близький родич інфузорії туфельки, завжди має зелене забарвлення, бо містить симбіотичні зелені водорості. Ну, просто цей організм традиційно розглядається як об'єкт зоології безхребетних, але за способом життя він є, ця інфузорія є типовою водоростю. Повернемося до динофітів. Вони одноклітинні або мають дуже примітивну колоніальну будову. Іноді в джерелах вказується на існування багатоклітинних динофітів, але насправді ця багатоклітинність – це скупчення буквально менш ніж 10 клітин без глибокого протоплазматичного зв'язку, тобто з таким же успіхом це можна вважати і колонією. В них два джгутики. Ці джгутики дуже різні, і вони розташовані в глибині ось таких каналів, що проходять навколо клітини і ніби прорізані у мінералізованому покриві цієї клітини. Один джгутик робить кільце навколо клітини, другий джгутик починається тут же на бічній її поверхні і спрямовується назад, ось так. Хлоропласти динофітів або вторинні і походять або від червоних, або рідше від зелених водоростей. І, відповідно, в більшості динофітів забарвлення жовтувате-коричневате, а в меншості зелене. І зелені динофіти мають хлоропласти, що походять від зелених водорів, що є зеленими водоростями фактично. Динофіти також є єдиною групою, в якій зареєстрований третинний хлоропластний симбіоз, тобто ситуація такої собі матрьошки, коли еукаріот номер 1 з'їв ціанобактерію, еукаріот номер 2 з'їв еукаріота номер 1 і зробив його хлоропластом, а еукаріот номер 3 з'їв еукаріота номер 2 і його зробив вже хлоропластом. Скільки там рівнів і скільки клітин вкладені одна в одну, можете порахувати. Ми будемо це розглядати на останній лекції більш детально. Таким чином, динофіти, які взагалі за багатьма ознаками є унікальною і дійсно своєрідною, ні на кого більш не схожою групою еукаріотичних організмів, також і у складі своїх хлоропластів є абсолютно унікальними. Щодо пігментного складу, то їхні хлоропласти, якщо вони жовті,
містять хлорофіли А і С2, а якщо вони зелені, то вони містять хлорофіли А і Б. Маленька група водоростей, кольподеліди, власне, складається переважно з гетеротрофних, причому первинно гетеротрофних організмів, які ведуть хижацькі або паразитичні способи життя і до водоростей ніколи не належали. Аж поки в їхньому складі, я б сказав, років 15 тому чи 10, не були відкриті два роди типово водоростової будови – хромера та вітрелла. Ви бачите їх на екрані. Хромера має кокоїдну, тобто одноклітинно нерухому будову і коричневі хлоропласти. Вітрелла має кокоїдну будову і зелені хлоропласти. Їхні рухомі стадії, зооспори, мають ось таку форму вісімки і джгутики, розташовані джгутики, які починаються від бічної поверхні клітини, що доволі сильно нагадує будову динофітів. І кальпаделіди споріднені з динофітами, хоча й не належать до них і не мають мінералізованих покривів і так далі. Вони одноклітинні, ці кольпаделідові водорості, або примітивно-колоніальні, мають два джгутики і вторинні хлоропласти. Хлорофіл у складі цих хлоропластів наразі виявлений лише один – хлорофіл А. Скоріше за все, інші хлорофіли вторинно втрачені. Відмінність у забарвленні між вітреловими і хромеровими пояснюється тим, що у хромерових значно більше каротиноїдів, які, власне, і надають їм оцю коричнюватість. Сьомий відділ у нашому переліку – відділ гаптофіти. Ну, на перший погляд, це такі золотисті водорості. Але якщо групи, виділені з золотистих нещодавно, залишаються їхніми родичами, в разі гаптофітів перед нами приклад паралельної еволюції. Гаптофіти є представниками окремого царства, яке називається гаптіста. Тобто це істоти відмінні, ну, взагалі, від інших еукаріотів, а не лише від золотистих водоростей. До цього царства належать не лише гаптофіти, але вони займають в ньому чільне місце, достатнє для того, щоб царство назвали на їхню честь. І єдине, що зближує їх з золотистими водоростями, це наявність жовтих хлоропластів. Але вони набули ці хлоропласти окремо. Їхні хлоропласти є червоними водоростями, що для захисту від надлишкового світла також почали накопичувати жовті каротиноїди. От і все. Тож, перед нами представники окремого царства гаптіста, одноклітинні або колоніальні, ось фотографія колонії. Вони мають два джгутики, переважно однакові або майже однакові за будовою і функцією. А між цими двома джгутиками, ось джгутик раз, ось джгутик два, знаходиться спеціальна своєрідна джгутикоподібна органелла, що називається гаптонемою. Про неї ми поговоримо пізніше. Хлоропласти в них вторинні, походять від червоних водоростей, як я вже сказав, містять хлорофіли А, С1 і С2. Восьмий відділ також, як і гаптофіти, являє собою самостійну гілку еволюції, що належить до окремого еукаріотичного царства, царства кріптіста. І також до нього належать і інші нефотосинтезуючі представники, але переважна більшість кріптістів – це саме кріптофітові водорості. Подивіться, яким кольором забарвлений напис, заголовок слайда, і які кольори ми можемо побачити у цих організмів. Вони бувають майже усіх кольорів веселки. І саме це і призвело колись до виникнення назви кріптофіта – таємничі, незрозумілі рослини.
Дійсно, це єдина група водоростей, яка характеризується настільки великим різноманіттям забарвлень хлоропластів. Ніби вони і не родичі. Їх би не вважали родичами, якби не те, що клітини усіх криптофітів влаштовані дуже подібно. Бачите, це ось така неправильна, трохи асиметрично яйцеподібна клітина з косо зрізаною верхівкою, від якої відходить два трошки різних за довжиною джгутики. Всі криптофіти одноклітинні і всі криптофіти монадні, тобто рухаються за допомогою джгутиків. Ці джгутики не настільки різні, як у охрофітових водоростей, але все ж таки трохи різні. Хлоропласти криптофітів вторинні, походять від червоних водоростей і теж трансформувалися не настільки сильно, щоб втратити власне ядро. Тому перед нами друга група водоростей, в кожному хлоропласті яких присутнє власне ядро, яке називається нуклеоморф, тобто щось подібне, схоже на ядро. Ось перед вами червона водорость. Криптофітова водорість. Оце її ядро, а оце ядро її хлоропласта, нуклеоморф. Різноманіття забарвлення у криптофітів пов'язане з тим, що вони містять фікобіліни. Ці фікобіліни бувають самі по собі синього і червоного або рожевого кольору. Червоний у суміші з жовтими каротинами дає помаранчевий, червоний у суміші з зеленими хлорофілами дає оливковий, чи коричневий, чи жовто-зелений колір. Якщо каротинів навпаки стає достатньо сильно, щоб вони екранували інші пігменти, клітина стає золотисто-жовтою. Якщо переважають хлорофіли, вона буде зеленою. Якщо до хлорофілів домішуються сині фікобіліни, вона буде синьо-зеленою або просто синьою. Ось така різноманітність спостерігається у криптофітів. Дев'ятий відділ. Теж маленький, але дуже важливий для розуміння еволюції рослинного світу. Відділ гляукофіта. Глаукофітові водорості. Це еукаріоти, споріднені з червоними і зеленими водоростями і близькі до спільного предка червоних і зелених водоростей. Ці примітивні, одноклітинні або колоніальні організми переважно нерухомі, але вони мають рухомі стадії з приблизно однаковими джгутиками, мають первинні хлоропласти ціанобактерієвого походження. Ба більше, саме вони і є тими саме найдавнішими еукаріотами, що колись захопили ціанобактерії і почали перетворювати їх на власні хлоропласти. Ось ці ціанобактерії тут, якраз можна побачити, як вони діляться. Ось ці ціанобактерії більш численні тут. Бачите, вони такі витягнуті, черв'якоподібні. Ціанобактерії у складі глаукофітів мають ще доволі багато ознак самостійних ціанобактерій, хоча вже не здатні жити самостійно. Ну, наприклад, вони зберігли власні клітинні стінки, що складаються з мурогіну. Хлоропласту клітинна стінка не потрібна, він захищений клітинною стінкою тієї клітини, в якій він живе, еукаріотичної клітини. Але з історичних причин ці хлоропласти ще не встигли втратити свою вже непотрібну їм клітинну стінку, яку вони колись мали, коли були самостійними ціанобактеріями. Щодо забарвлення, то так само, як і власне ціанобактерії, хлоропласти глаукофітів містять хлорофіл А та синюваті фікобіліни, що надають їм синьо-зеленого забарвлення. Тож не дивно, що глаукофіти за забарвленням теж є синьо-зеленими, але їх так не називають, бо ця назва вже зарезервована для ціанобактерій. Відділ 10. Червоні водорості родофіти. Це дуже древня,
дуже велика і дуже еволюційно успішна група. Вона існує на Землі принаймні мільярд років, можете собі уявити. І за цей час пройшла шлях від одноклітинних до дуже складно і незвично влаштованих багатоклітинних форм. У складі цього відділу багато класів, і найпримітивніші з них – це анідіофіцієві – є, скоріше, синьо-зеленими за забарвленням, як і їхні еволюційні попередники – глаукофіти, бо вони містять всередині ціанобактерії, для яких таке забарвлення типове. Але далі спостерігається тенденція до переходу червоних водоростей до життя на великих глибинах морів і океанів. Тамтешня нестача світла на великій глибині, світла не достає, червоні водорості накопичують велику кількість фікабілінів, які посилюють можливості фотосинтезу. Через це червоні водорості живуть на глибині понад 300 метрів, а на такій глибині людське око вже не розрізняє світла. Тобто, на нашу думку, там абсолютна темрява. А червоні водорості можуть там жити і фотосинтезувати. Тобто, світла для них, виявляється, достатньо, щоб живитися шляхом фотосинтезу на цій ділянці морської глибини, де для людини вже абсолютна темрява. Червоні водорості можуть бути дуже різними забудовою, але всі вони не мають джутиків. Довгий час науковці сперечалися, чи є ця відсутність джутиків первинною і вказує на примітивність червоних водоростей, чи вона є вторинною і є результатом якоїсь проблеми, якоїсь мутації, яка відбулася у їхній еволюційній історії. У літературі 1970-80-х років переважала перша точка зору, що відсутність джутиків у червоних водоростей первинна. Відомий радянський ботанік Тактаджан навіть виділив для них окреме підцарство багрянки, яке він відділив від підцарства водоростей, уявляєте? Тобто є всі водорості і є червоні водорості окремо під назвою багрянки. Але ця точка зору не підтвердилася, і сьогодні встановлено, що джгутики були втрачені червоними водоростями вторинно. Їхні предки джгутики мали. А нещодавно був відкритий джгутиконосний родич червоних водоростей, одноклітинний джгутиконосець Родельфіс, що перекладається як брат червоних. Родос – це червоний, а Дельфус – це брат. До речі, цей Родельфіс відомий також і в українському Поліссі, тобто він мешкає і на території України у прісних водоймах. Таким чином, вони втратили джгутики, а колись їхні предки їх мали. Щодо пігментного складу родофітів, то в їхніх хлоропластах, окрім фікабілінів, звичайно присутні хлорофіли, причому лише тут ми спостерігаємо хлорофіли А і Д. Така комбінація, як і власне хлорофіл Д, відома лише у складі родофітів. 11-й передостанній відділ нашої системи – відділ хлорофіта «Зелені водорості». Це так само, як охрофіти і червоні, це одна з найбільших, найважливіших з точки зору глобальної екології і найрізноманітніших з точки зору і морфології, і ультраструктури, і екологічних стратегій груп водоростей. Вони є близькими родичами вищих рослин, і разом з ними, і ще однією групою водоростей, належать до царства хлоропластіда або віридіплянте. Хлоропластіда – власники зелених пластид, віридіплянте – зелені рослини. Серед зелених рослин хлорофіти відрізняються, мабуть, найбільшим морфологічним різноманіттям. Вони бувають одноклітинними, колоніальними, багатоклітинними різного ступеню складності, а також належать до ще не відомих нам морфологічних типів, цинобіальних, суперклітинних і так далі варіантів будови. В них різноманітний джгутиковий апарат,
що може складатися з одного, двох, чотирьох, восьми або дуже багатьох джгутиків. Але ці джгутики завжди приблизно однакові за своєю морфологією і за своїми функціями. Можна побачити ось тут. Тут вісім джгутиків, але всі вони ростуть як такий пучок від переднього кінця клітини, і всі вони працюють разом і однаково. А ось доволі рідкісний приклад функціонально різних джгутиків, але забудовою вони все одно більш-менш однакові. Так само, як глаукофіти і родофіти, хлорофіти мають первинні хлоропласти. Первинні, тобто їхні хлоропласти є колишніми ціанобактеріями. Відповідно, ніяких нуклеоморфів і ніяких залишків еукаріотичної будови такі хлоропласти не мають. По складу у хлорофітів, у складі хлоропластів виділяються хлорофіли А і Б. Саме ці хлорофіли А і Б були успадковані тими водоростями, в яких хлорофіти стали хлоропластами, а саме евгленові, хлорарахнієві, ну і окремі представники, наприклад, динофітів. Відділ хлорофіта містить велику кількість класів. Серед тих, які хочеться згадати, пальмофілові, найдавніші представники, це не багатоклітинна, а колоніальна структура у слиз, занурені численні маленькі кулясті клітини, і разом ця колонія утворює у морі ось такі зелені плями на поверхні коралових поліпів. Празенофіцієві цікаві тим, що їхня клітина нагадує ось такий келих, і всередині цього келиха знаходиться ділянка, від якої починаються джгутики. Цих джгутиків у празенофіцієвих, як правило, 4 або 8. Мамієлові – нечисленні представники зелених водоростей, що мають єдиний джгутик. Окрім цього, мамієлові – це найменші еукаріоти за розміром. Можете собі уявити, якого розміру ця клітина, якщо діаметр її джгутика, ну, менш ніж в 10 разів поступається діаметру усієї клітини. Важливі також класи хлорофіцієвих, до яких належить, ну, наприклад, вольвакс і хламідоманада, ульвофіцієвих, до яких належить морський салат ульва і улотрікс, і трибуксіофіцієві, до яких належать, наприклад, хлорели. І, нарешті, останній відділ – відділ стрептофіта, або, ну, приблизний синонім – харофіта. Це близькі родичі зелених водоростей, які теж належать до зелених рослин і теж мають первинні зелені хлоропласти з хлорофілами А і Б, але утворюють самостійну еволюційну гілку і, відповідно, заслуговують на статус самостійного відділу, хоч і спорідненого. Власне, якщо взяти увесь перелік водоростевих відділів, то хлорофіти і стрептофіти будуть найближчими один до одного двома відділами водоростей. Так що у багатьох авторів, особливо у літературі ХХ століття, їх взагалі вважали єдиним відділом хлорофіта. Всіх їх вважали зеленими водоростями. Стрептофіти бувають одноклітинними, колоніальними і багатоклітинними. Їхня багатоклітинність іноді доволі оригінальна. Наприклад, представники харофіцієвих або харових водоростей являють собою, ну, можна сказати, альтернативний шлях до диференційованої багатоклітинності. Альтернативний в тому сенсі, що вищі рослини зробили те ж саме, але окремо. Джгутиків у них теж буває або два, або декілька, або багато. І найцікавіше про стрептофітів, що я маю сказати, це те, що саме від них походять вищі рослини. Колись це було з'ясовано шляхом морфологічних порівнянь, а сьогодні ми це знаємо достеменно через вже молекулярно-генетичні дані, через порівняння генів і простежування еволюційних шляхів шляхом простежування накопичення окремих мутацій. Донедавно ми казали на своїх заняттях, що морфологічно найближчим до вищих рослин представників стрептофітів є колеохете, представник маленького класу колеохетофіце, який являє собою пластинку, тут вона сфотографована згори. Ця пластинка розвивається на вологих поверхнях на
кордоні між водоймою і суходолом. Органи розмноження колеохетових неймовірно схожі на відповідні органи вищих рослин. І життєвий цикл колеохетових знаходиться посередині між життєвим циклом водорості, наприклад, у лотрікса, і життєвим циклом найпримітивніших вищих рослин, зокрема печіночника. Але нещодавні відкриття, опубліковані минулого року, поставили ці дані під сумнів, і хоча колеохетові явно демонструють теж ніби бажання вийти на суходіл і стати чимось подібним до вищих рослин, але ті вищі рослини, які існують насправді, походять, як не дивно, від одноклітинних представників зигнемових водоростей. Ось спірогіра. Уявіть, що одна клітина спірогіри може бути одноклітинною водоростю. І ці одноклітинні зигнемові водорості вийшли на суходіл в одноклітинному стані і там набули багатоклітинності. Таким чином, незважаючи на існування серед стрептофітів великої кількості складних багатоклітинних форм, що доволі сильно нагадують вищі рослини, за останніми даними, більш імовірним вважається сценарій набуття вищими рослинами багатоклітинності незалежно від їхніх водоростевих предків. Але, звичайно, ми підходимо тут до переднього краю розвитку ботанічної науки і, можливо, через рік або два з'являться нові дані, які уточнять або спростують ці уявлення, які теж з'явилися рік тому і спростували попередні припущення. На цьому сьогоднішню лекцію закінчено. Дякую за увагу.